У камерній атмосфері цього тижня відбувся у Смілі концерт легенди світового джазу Девіда Фрізена. Цей безпрецедентний випадок став можливим завдяки тому, що Девід має у нашому місті своє родинне коріння і лише минулого року вперше сам особисто став на землю своїх предків. Тож зіграти у Смілі – це для нього певним чином повернутися на малу батьківщину своєї бабусі і мами. А для глядачів, яким пощастило почути легендарного джазиста, це стало вагомою подією у мистецькому житті. Девід Фрізен у рамках свого чергового гастрольного турне Європою завітав із виступами у Черкаси та Смілу. Він прибув на запрошення відомого джазового музиканта Сергія Карашенінікова. Вже в 27-му в Черкасах днями відбувся традиційний фестиваль джазової музики, де виступ Девіда Фрізена зробив фурор. Може бути, на 27-му году своєго существування він виростає з коротких штанішок і становиться солідним фестивалем. Що таке солідний фестиваль? Коли на фестиваль... Когда фестиваль может позволить себе пригласить ну, легендарного музыканта, абсолютную звезду, если так можно сказать, хотя джазовые музыканты не любят это слово. Вот. И вот вчера, в конце второго дня, выступал этот музыкант, я намеренно не называю его фамилию, назову, когда мы сейчас будем его приглашать, собственно, к инструменту. Вот. И ну, был фантастический совершенно. После пяти коллективов, шестым номером он выступал, фантастические совершенно выступления. Сегодня в Фейсбуке мне написали о том, что это ну, сакральное соло. Музыкант, который сыграл со всеми звездами, возможными и легендами джаза. Записал в качестве сайдмена, он играет на контрабасе. Контрабас это аккомпанирующий инструмент, как понятно. Более 100 дисков записал со звездами джаза, со всеми возможными. Вот. И в качестве бенд-лидера и сольного исполнителя он записал, это цифра абсолютно точная, 75 совершенно успешных дисков. Он был вторым человеком в мире, который начал играть сольную программу на контрабасе. Первым был Барри Филлипс. Он играл фри-джаз, это совершенно другая история. Сміла – це місто, яке тепер посідає у серці Девіда особливе місце. Хоч воно імпровізійне у загальному понятті, та для нього воно значиме у родинній історії. Музикант, який... сыграл со всеми звездами возможными и легендами джаза. Записал в качестве сайдмена, он играет на контрабасе. Контрабас это аккомпанирующий инструмент, как понятно. Более 100 дисков записал со звездами джаза, со всеми возможными. Вот. И в качестве бенд-лидера и сольного исполнителя он записал, это цифра абсолютно точная, 75 совершенно успешных дисков. Он был вторым человеком в мире, который начал играть сольную программу на контрабасе. Первым был Барри Филлипс. Он играл фри-джаз, это совершенно другая история. Доки маестро презентував великого музиканта, той сором'язливо стояв у сторонці, не до кінця розуміючи мову. Але коли Девід Фрізен сів за інструмент і почав грати, відбулося якесь диво. Стало зрозуміло, що його велич відкривається у творчості. Небагаточисельна публіка, затамувавши подих, слухала легенду джазу. Адже для смілян це унікальна можливість почути вживу музиканта такого рівня. Девід Фрізен у перервах між виконанням своїх композицій ділився з глядачами історіями, що пов'язані з їх створенням. Девід живе в Америці, в Портленді. Це западне побережжя. Тобто, якщо він нам летить, він через всю Америку летить, через океан, потім в Європу пролітає. А у нього є друг в Австрії, і Девід є колекціонером він, і цей друг хранить для нього вина в Австрії. І у цього друга є апартамент. Апартамент – це по-європейськи. Квартира з балконом, вихід. Вид из балкона на горы, потрясающий вид. И вот когда Дэвида есть европейский гастроль, он приходит приезжать к этому другу, живет у него, и они откроют бутылочку хорошего вина, сядут на балконе. И вот под это настроение была написана вот та песня, которую вы слышали как последний кусочек. Сейчас Дэвид сыграет песню, которая называется «Длинная дорога домой». Он гастролирует с 1968 года, и это уже очень... Долгое время, когда он находится вне дома, он постоянно на гастролях, у него есть европейские гастроли, по всему миру, он гастролирует по всему миру. И в тот момент, когда он закрывает дверь домой, начинается долгая дорога обратно домой. Thank you.
Хоча перед смілянами виступала зірка міжнародного класу, атмосфера у залі панувала дуже невимушена. Девід шуткував, розповідав історії, але коли грав, було помітно, що він весь поринає у музику. Він живе нею і у ній. Тож частиною своєї душі він щедро поділився із поціновувачами такої вишуканої. Девід дуже проста у спілкуванні людина, тож він нікому не відмовив у фото з ним та щедро роздавав автографи. Під час ексклюзивного інтерв'ю нашому телеканалу він зізнався, що Україна є особливою в його житті та творчості. I think because my mother was from Smyrna and I come from my mother, all the emotions and the way I play music is because of my Ukrainian roots. Девід говорить, що тому що його мама родилась в Смілі і він має українські корні, вся енергія, яку він вкладає в музику, і все то, вся енергія, з якою він пише музику, все це українська. То есть ничего вот прям специально прям про Смелу, это просто все творчество, потому что он украинец, а потому что его мама родилась в Смеле. У музичної когорти Сміли вже склалася гарна традиція після кожного концерту саджати дерево. Девід Фрізен теж дуже охоче відгукнувся на таку пропозицію. І вже сьогодні вранці у новому сквері, створеному музикантами біля дитячого майданчику, з'явилося ще одне невисокоросле дерево – родини розових – глід. Але для Девіда Фрізена воно є дуже особливим. Для мене це абсолютна фантастика. Я вчора розмовляв зі своєю дружиною, вона сказала, це так гарно, що ти матимеш власне дерево у цьому місті. Адже якщо навіть маленькі діти не знають тебе, а прийдуть і прочитають на табличці «Девід Фрізен» і спитають, хто це. І таким чином про мене будуть тут знати, і я далі буду приїздити у це місто як у рідне. Сьогодні Девід Фрізен вже буде грати у Національній філармонії України у Києві і відлітає додому у Сполучені Штати Америки. Але цей непосидючий музикант згодом знову повернеться до України вже у червні під час свого чергового туру. Сподіваємося, що знову завітає у Смілу. Олена Латунко, Лосатуков, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».